По обіді російські загарбники вдарили по Нікополю, поцілили по мирних людях та будинках. Постраждало четверо місцевих. З-під завалів рятувальники дістали 72-річних чоловіка та жінку, їх ушпиталили. Постраждали ще двоє стареньких – 87-річний чоловік та 74-річна жінка. Лікуватимуться вдома. Рашисти вгатили з артилерії. Ворожі снаряди побили 13 приватних будинків, дві господарські споруди та автівку.